Учні з Маріуполя відвідали зв'язкову провідника УПА Романа Шухевича Дорію Гусяк. Акція відбулася в рамках волонтерської мандрівки «Долаємо міфи» – зустріч школярів Донбасу з героями документальних фільмів, так називається ця мандрівка. За словами ініціатора акції Данила Тюріна, головна мета – розвінчати радянські міфи про Другу світову війну та жителів Західної України. І для цього діти проїхали понад 1000 кілометрів. І арештовували всіх підряд, і дуже мало хто врятувався. За німці вже більш активна була підпілля. За німці вже почали створюватися і ті відділи УПА. І найбільш дієві вони були на Волині. На Волині. Не випадково є така пісня про створення УПА.